Середньо. Я тут. Петро Порошенко. Бачите, його обступили камери з усіх боків. Я вам намагаюся показати, що відбувається. Так, друзі, ви бачите. Ви бачите, трошки назад. Обережно. Отак, вперед. Що капає? Проходите, проходьте, щоб там. Трошки, будь ласка, швидше йдіть, журналісти. Ми можемо повільніше. Просто ми поспішаємо теж. Аккуратно. Ну так, ми зрозуміли, дивіться, знімаєш камеру.